навіть під вартою Живаго намагається вирішувати свої бізнес-питання в українських судах. Одна із найгучніших справ стосується придбання компанії олігарха гірничо-збагачувального комбінату. За рішення на користь Живаго був призначений 3-мільйонний хабар. НАБУ та САП викрили корупційну схему за участю суддів та керівника Верховного суду, а правоохоронці оголосили підозру в отриманні хабаря вже колишньому голові Верховного суду Всеволоду Князеву та його спільнику, адвокату Олегу Горецькому. У Верховному суді на позачерговому пленумі висловили недовіру Всеволоду Князеву і достроково припинили його повноваження. Відтепер Вища рада правосуддя має позбавити його статусу судді, а спеціальний антикорупційний суд має заарештувати суддю-хабарника.